Так, це і шанувальний КЛН, Парлен Юнайтед, у нас бачимо такий. Так, в обороні. Зараз шанс, пан Марлен вийде 3-3, удар з дальної дистанції, рикошет, Рода! КЛН, Марлен Юнайтед, ще європейство, мусить. Каймана, он переигрывает впереди. Европейский сейчас опасный момент. У Фабрики удар. О, как только залетит на первый мяч, сейчас опасный момент. Мог бы быть, если бы Фабрика сегодня выше на пуски. Халан таких шансов не было. Зараз Юрий. Халан Марлан, в принципе, по турнирной таблице вводится в фавори. Такая подкинула зараз тайм-аут команда. Принцип виникають, а реалізації немає. Якби ще Елен Марлен Юнайтед. Вітання за Антоном Лошаком. Василь Кириченко 2-1 виходить за Захар Кириченко. Апеновець Нестеренко Сергій, нас, до речі, Сергій Нестеренко відзначений вболівальниками з мережі інтернету. Ось у нас Хан Марлен, Рода, подача Пясковського, Юрій, ну дуже просто. Пробуває Пясковський і Мороз. Зі сторони Євробістро, ось все можливо. Повноваження Кириченко, не вилучений, отримали червоні картки. Я думаю, ці вже питання. Треба забивати Хелен Марлен Юнайтед. Подвоює перевагу. Черенков Артем. Кодро ми визначав. Взять тайм-аут, немножко перестроить свою игру. Пока что не совсем уверенно во втором тайме действует Евробит. Сделать 27-му номеру команды Евробит. Время еще есть, и вот сейчас опаснейший момент может быть у ворот. Вадима Низовца еще становится 2-1. Короче, арестование в рахунку Нестеренко и Лохнес. У нас Алмарон Юнайтед. 2-1, 2-1 попереду. Цей колектив забиває третій гол. Третій гол у нас оформлює Черенков Артем. Артем Черенков. Пас на Міріця, Леонід. Цей колектив. Кутовий для Хана Марлен. Удар з дальньої дистанції. Але нас Леонід Міріц стане краще. Зараз скористаємо цією нагодою. Пробиває поворота. Що результат можна буде спробувати врятувати. Старенко, знову таки на прихопленні Фабрика. Дерзача Кириченко забиває. 3-3 стає рахунок. Нічия. Євробіс. Результат для Никофлекса, учитывая то, что обе команды потеряют очки. Особенно, конечно, хотелось бы обратить внимание. Но опасная контратака. Хелен Марлен Юнайтед и забивает. Выборный забивает. 4-3. Захар Кириченко, представник команди Євробіс. Ну, сьогодні були в кроці від того, щоб забрати бали у лідерів, одних з лідерів чемпіонату. Що скажеш по матчу? Що не вистачило?
не выскочило. Я думаю, выносливости не хватило ребятам, потому что уже, ну, я раз 5 сел за игру. Было очень тяжело, мы попросили один тур. Понятное дело, что лето, все отдыхают, за эти 2 недели никто даже в футбол не играл. Вот, наверное, это как-то повлияло. Так что вся ответственность за наш проигрыш лежит на организаторах, из-за того, что мы прошлый тур пропустили. Максим Сторожук, можливо, також причетний до цього? Не приехал сегодня, видите, криков почти не было сегодня, тихо. Не, ну конечно, он бы усилил, ну, без сомнений, нашу сегодняшнюю игру. Но так не получилось у нас сегодня. Ты скажешь про суперника сегодня, потому что, в принципе, команда на третьей сходинці, команда борется за нагороди. Как вважаешь, что они в третьей завершат или нет? Хороший соперник. Ну а сейчас они на каком месте? Третьем? Ну, я думаю, в тройке, конечно же, завершат. Я ж уже не раз говорил, что команда плюс-минус одного уровня. Вот буквально нам чуть-чуть не хватило до ничьи, к примеру. Чуть-чуть бы больше удачи, мы бы выиграли, можно так сказать. В тот момент там конфликт не трапился на фланге, что там трапилось взагалі? Я как раз на замене был, я не знаю, ребятки накинули что-то на бедного Петю. Да, но так не делается втроем на одного. Нет. Я точно не знаю, в чем там, из-за чего конфликт весь, но зря вот это начинаются крики. Ми чекаємо до перемог, чекаємо вас на кожний матч і бажаємо успіху. Сьогодні у вас чудова гра була. Все, спасибо. До зустрічі. А ми Юрій Пескорський, один з найколоритніших форвардів чемпіонату. Ну, що скажеш по матчу? Сьогодні, власне, було багато емоцій, нервів, 7 м'ячів, мали перевагу, 2 голи, потім її втратили. Взагалі, як так трапилось? Ну, по матчу скажу, що було важко. Команда проти суперника молодці. Ми знали, що буде тяжкий двобій, тому що, в принципі, десь команди між собою рівні, напевно. І вирішальну роль, напевно, зіграв той збір, який сьогодні показали ми і наші суперники. Вели 2 м'ячі, так, але в нас якась така традиція не втримувати результат. І ми під кінець матчу сідаємо дуже і втрачаємо багато на цьому. І голи пропускаємо, і багато атак. Але хочу сказати сьогодні велике дякую нашим хлопцям за те, що зібрали все-таки дух в кулак і вирвали на останніх хвилинах цю перемогу. Дуже важлива, дуже важливі тривочки, щоб далі продовжувати гонку за медалі якісь. І ще хочу відмітити, що в нас вже з'являються якісь все-таки промальовуються схеми в грі, якісь тактичні замальовки. Дякуємо нашому тренеру, граючому, ось Артему. Так що будемо далі старатися. Команда взагалі не любить оборонятися, в оборону мало хто повертається, і це одна з ключових проблем вашого колективу, так? Ну, напевно, не вміємо грати по рахунку, навіть 2-3 м'ячі ми все одно біжимо забивати. Може, ми десь схожі на команду Клопа, ми така більш атакувальна, нам подобається більше такий футбол. Ну, трансфер голкіпера буде оформлювати як Клоп? Да, у нас голкіпер і так ні в року, нам поки нормально. Ми поки задоволені, тим паче у нас 2 голкіпери зараз, якщо, не дай Бог, у когось не вийде, то буде підміна в будь-якому випадку, так що через це не переживаю зовсім. Тільки ви не Ліверпуль, тоді ми вас чекаємо за тиждень. Дякую.